Бійонсе сподобалося шокувати людей. Після того, як зірку було помічено у туалеті вегетаріанського ресторану із GMZ, який її охороняв, співачку знову потягнуло на подвиги. Цього разу Квін Бі сходила до супермаркету. Як усі прості смертні, вона взяла до рук візок і пройшлася рядами одного з магазинів відомої американської мережі. Сталося це у маленькому містечку неподалік Бостона. Бійонсе клала до візка різноманітні різдвяні подарунки для близьких та друзів. Були там і ляльки для її маленької доньки Блу Айві. Виконавицю, звичайно, супроводжував цілий натовп шанувальників. Проте особливу увагу зірка звернула лише на маленьку дівчинку, яку навіть взяла на руки. Неочікуваний візит Бійонсе до простого магазину виявився рекламним ходом. Так, серед покупок зірки опинився і її новий альбом, придбати який вона закликала усіх присутніх особисто. Перед касою Квін Бі побажала усім веселих свят і роздала 750 конвертів із подарунковими картками цієї ж крамниці.